Наш наступний матеріал про українську жінку, яка вагітною дізналася про загибель чоловіка на фронті. Сапер-гранатометник Богдан Тленюк не встиг дізнатися, що дружина чекає на двійню. Історія мужньої і сильної духом українки у репортажі з Тернополя. Раді, що ви вас бачите. Я теж. Як самочуття? Як настрій? Все супер. Все добре? Як лялечки наші? Ми рухаємося. О, чудово. 47-річна тернопілянка Світлана носить під серцем двійню. У другому шлюбі з Богданом Тленюком жінка прожила менше 3 років. Мріяли про спільних дітей. Сталася трагедія, загинув мій син. Тоді вже жага до дітей вже була дуже велика. Дуже велика жага до дітей. Коли він приїжджав просто у відпустку, у нас не вийшло нічого. І я запропонувала йому такий варіант, щоб поїхати до Хмеля в клініку. І... Сидів мужній, здоровий, бородатий. Він каже, багато хлопців, з якими ми разом служимо, ранком сідаємо їсти, 20, а вечором багатьох приносять рюкзаки тільки. Я, каже, хочу, щоб я залишив після себе когось. Чоловік здав біоматеріал і повернувся до побратимів. Він не встиг дізнатися. Він загинув через тиждень, і через 3 дні я вже дізналася, що я вагітна. А потім вже дізналися, що там їх є 2. Це дуже велике чудо. Дівчинка та хлопчик розвиваються нормально, а Світлана із нетерпінням очікує на появу дітей. Курносі такі, як я, а головки такі, щочки, як в чоловіка, таке підборіддя, це таке, як подано. Дітки розвиваються, все гарно розвиваються. Іде так, що все відповідає терміну гестації. Так що будемо надіяти, що вона щасливо доносить. І щасливо на щастя народить собі діточок. Мені вже так хочеться їх обняти, так хочеться їх поцілувати. Світлана показує батькам Богдана нове фото малюків із УЗД. Він сьогодні так усміхався. Сьогодні так усміхався. Ой, головне, щоб вони всі здорові були. Тільки, щоб були здорові, і все було добре. У батьківській хаті куточок пам'яті сина, який загинув на Донеччині. Бодя, не забудемо, не пробачимо. Друга МБ і СВ Вуйки. Доценко, Вуйки, їхні підрозділи. Доценко Дмитро Іванович. Такі міни він ставив. І розтяжка. Світлана в очікуванні малюків пише книжки, допомагає армійцям і вишиває картини. Жінку підтримують рідні та друзі. І навіть зовсім незнайомі люди. Дякую. У клініках Тернополя і Львова безкоштовною програмою екстракорпорального запліднення скористалося уже 500 військових родин з усієї України. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, єдині новини.